Південна Корея розглядає питання повернення ядерної зброї до країни. Міністр оборони США Джеймс Метіс визнав, що обговорював цю тему зі своїм південно колегою. Раніше глава Пентагону натякнув журналістам, що існують військові варіанти заходів Вашингтона, які могли б убезпечити Сеул від агресії північної Кореї. Однак, які вони саме він не уточнив.